всім доброго дня! З покровою будьте здорові! Всі люди добрі! Сьогодні ми вшануємо величне свято – свято покрови. Хай вона, покрівенька наша, всіх оберігає, всіх від горя застилає. Щастя всім приносить, здоров'я всім. Дуже багато традицій пов'язані із серединою жовтня, із 14 жовтня, із покровою. Саме в цей день, завжди в одному числі, всі святкують з давен-давен свято покрови. Ще її називають третя причиста. Дуже багато звичаїв, про які ми вже говорили, про які ви читали, і я зупинюсь буквально на декілька, щоб вас не стомлювати, що просто, було дуже цікаво і не дуже скучно. По-перше, якщо в цей день до дівки засилали сватів, відмовлятися не можна було. Це був єдиний день у році, коли парубок, який дуже любив, кохав дівчину, а вона до нього незрозуміло відносилась, мав шанс взяти шлюб із своєю найкращою обраницею. Тому що якщо в цей день дівчина відмовляла, то вважалося, що вона може не вийти заміж взагалі. Попробуй тут відмов, правда ж? Ще цікава така традиція. Та дівчина, яка першою приходила до церкви і ставила першу свічку в церкві в храмі Божому, обов'язково мала вийти в наступному році заміж. І тому дівчата юрбилися і хотіли якомога першим зайти до храму Божого. Не віриш, перевір, ми не знаємо. На покрівеньку, щоб у хаті завжди було тепло, і щоб не згас той вогник, не тільки тепла того, яке ми називаємо опаленням, а тепла душевного, потрібно було кожній хазяйці обов'язково приготувати млинці. Якщо у хаті були млинці, до речі, не вірите, справжні, такі смачні, пекла, пахло на всю хату. А ще якщо з малинкою, до кохання. Хай ті, хто попробує, не пощастить мені в наступному році. Все зробила, як треба. Приходьте, вас пригощу. Калинівський музей старожитностей. Завжди раді гостям. Все, більше вас не втомлюю. Люблю вас. З покровою будьте здорові. Всім щастя. А я пішла на концерт.